Дума про Кия та його славний рід. Богдан Чалий у співавторстві з Олександром Пархоменком. Що на першій горі на стрімкій, де дзвеніли тополі сріблисті, жив полянин по імені Кий у затишнім зеленім обійсті. Чорновусий з високим чолом в синю рань лиш півні прокричали з широченним кленовим веслом. Кий ішов на дніпровські причали. Він тримав перевіс на ріці і ладді конопатив недаром. Звідусіль чужоземні купці до полян прибували з товаром. Як ударить веслом по воді, в небо хвилю зметне крутобоку, задивуються гості в ладді, ну й полянин здоровий ні в року. А бувало на лови піде, богатирську покаже натуру, хай до рук навіть тур попаде, роги скрутить могучому туру. Що на другій горі між смерек, де волхви зупинялися віщі, жив рудий, наче полум'я щек, у затишнім зеленім обійсті. Ще умільством уславився щек, мав щоднини митецьку затію. Візьме глини та виліпить глек, куплять глек у саму Візантію. Що на третій горі, де обрив, ощиря валуни крем'янисті, жив русявий і ніжний хорив у затишнім зеленім обійсті. Тільки візьме він срібла шматок, радість іскрою блисне у зорі, аж співає його молоток та мережить полянські узори. От близьких і від дальніх дворів до хорива протоптані стежки. Так не вміє ніхто, як хорив, для полянок кувати сережки. Над струмком, що петляв до Дніпра, між зеленого буйного дива, оселилася либідь-сестра трьох братів – Кия, Щека, Хорива. Очі терен, шовкова коса, а усмішка, мов лагідний ранок, дивовижна і строга краса, що траплялась лише між полянок. В літню пору було до темна, конопельки, льонок вона брала, на сорочки братам полотна посувою на кожного пряла. Трудовий метикований люд розселився навколо Тригір'я, і торгові шляхи звідусюд пролягли на полянські подвір'я. Та було не завжди без біди, буйно хмарили недруги обрій з полуденного степу сюди, часом потоптом сунули обри.